Пам'ять живе у серцях. 84 роки тому внаслідок цілеспрямованої політики радянського режиму проти українців було проведено терор голодом. Основною метою якого було упокорення українців – знищення нескорених радянському режиму. Точна цифра жертв Голодомору в Україні досі невідома. За офіційними даними загинули 4 мільйони українців, за неофіційними ця кількість сягає 7 мільйонів. У 1932-33 роках Закарпаття перебувало у складі Чехословаччини. Тут голоду не було. Населення Закарпатської чи Підкарпатської Русі або Закарпаття це обійшло. Але у засобах масової інформації, в газетах висвітлювалися події в Україні, в радянській Україні, і описувалися всі ті речі, які відбувалися. В Кремлі мали завжди на увазі те, що Україна була незалежною, була Українська Народна Республіка або власна держава, були відповідно сили, які опиралися політичні і бажали бачити Україну незалежною державою. Дві третини проживали в селах, вони були носіями певної ментальності, і вони становили загрозу. Загрозу для радянської влади, для тоталітарної системи, для Радянського Союзу, бо ці люди можуть коли рано чи пізно знову будувати свою власну державу. Їх треба було ліквідувати або примусити, або страхом загнати зовсім, зробити певні профілактичні дії, щоб такого в принципі не було. Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують світлі душі невинно вбитих українців. У всіх регіонах пройдуть жалобні заходи, загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті».